Компанія Cerex Agri, яка є філіалом групи UPL, пропонує до вашої уваги свою високоякісну формуляцію дисперс на основі міді. Три лабораторні тести продемонструють основні етапи приготування фіторозчину, а також переваги застосування бордоської рідини Blue Bordeaux Disperse. Перший тест відтворює процес додавання міді до пульверизатора з примусовим змішуванням. При цьому спостерігається незначне піноутворення, яке зникає відразу після того, як змішування припиняється. Таким чином, під час приготування бордоської рідини можливе додавання до суміші інших фітосанітарних препаратів без ризику втрат продукції через витікання та без забруднення розпилювача чи місця проведення робіт. Другий тест дозволить порівняти бордоську рідину Blue Bordeaux Disperse з продуктом іншого виробника здатності до розчинення у воді. При спробі розчинити продукт, вироблений іншою компанією, чітко видно згустки міді, які досягають дна ємкості, в той час як Blue Bordeaux Disperse розчиняється повністю, перетворюючись таким чином на збалансовану суспензію до того, як її складові досягнуть дна пробірки. Бордоська рідина Blue Bordeaux Disperse швидко розчиняється та набуває однакового кольору і консистенції без ризику недостатнього дозування, втрати ефективності чи закупорювання. Останнє випробування ілюструє відмінності розчинення двох продуктів у воді та наслідки, яке це може спричинити для розпилювача. Продукт іншого виробника після його додавання у високій концентрації, як, наприклад, це здійснюється при розпилюванні з гелікоптера, виливається на захисний фільтр. Там утворюються та накопичуються грудки. На дні ємності, потрапивши до насосу та сопел, ці грудки закупорюють захисні фільтри. Це потребує демонтування та чищення засмічених елементів, що є складними та дорогими операціями для сільгоспвиробника. Зараз виконуємо той же тест аналогічною концентрацією продукту, але застосувавши бордоську рідину Blue Bordeaux Disperse. В цьому випадку грудки розчиняються чудово, не спричиняючи жодних проблем при застосуванні. На додаток до всіх цих переваг, особливістю бордоської рідини Blue Bordeaux Disperse є те, що цей продукт придатний до використання за всіма сільськогосподарськими нормами, в тому числі сільгосвиробниками, які використовують виключно біологічні чисті технології. Мінерали, що містять продукт, є альтернативою синтетичним продуктам та мають багатоцільове призначення. Цей продукт вироблено у Франції. Його застосування та дія є найбільш вивченими з усіх наявних на ринку аналогів. Без сумніву, продукт пройшов багаторічні випробування. Зробіть свій вибір на користь якості Disperse та користуйтесь надійним та ефективним продуктом.